На календарі п'ятниця, 17 серпня. Інформаційна картина дня сформована до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні впродовж випуску ви дізнаєтесь. Дорога дорога, новий шлях за 11 мільйонів. Круглий стіл. У Мукачеві обговорили ситуацію із стягненням заборгованості аліментів та зарплат. Благодійний концерт «Допомогти дівчинці». Гірське око. Краса Закарпаття. Із 6 тисяч мостів, що є на балансі, «Укравтодору» тисяча знаходиться в аварійному стані. Ще 2,5 потребують ремонту. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Також він додав, що ще близько 10 тисяч мостів знаходяться на балансі областей та міст. Водночас він зазначив, що цього року передбачено капітальний ремонт 45 мостів в рамках програми відбудови мостової інфраструктури України. З'явився концепт швидкісної залізниці Китай-Україна-Європа. Асоціація «Високошвидкісні магістралі» пропонує побудувати швидкісну залізницю з Китаю в Європу через Україну. Магістраль, за задумом авторів ідеї, з'єднає Піднебесну з 7 державами. Згідно представленої презентації, високошвидкісну магістраль планують задіяти для пасажирських та вантажних перевезень. Закарпатські податківці виявили 186 водіїв, не оформлених на роботу офіційно. В ході перевірки із застосуванням інформаційних баз, CMR, податкових розрахунків та наданих підприємцям документів встановлено за період з 1 липня 2015 року по 30 червня цього року здійснення ФОП міжнародних перевезень без належного оформлення праці найманих осіб, а це 186 водіїв. За результатами проведеної перевірки працівники фіскальної служби краю склали акт та направили матеріали перевірки до управління Держпраці в Закарпатській області для вжиття відповідних заходів. За результатами розгляду цих матеріалів, управлінням Держпраці в Закарпатській області накладено штраф майже на 21 мільйон гривень на підприємця-перевізника. Дорога дорога. У Мукачеві планують побудувати новий шлях, який сполучить місто із трасою Київ-Чоп. Однак цікаво те, що ця дорога з'єднає у майбутньому так звану бетонку у мікрорайоні Росвигово із трасою на кільцевій розв'язці, що біля торгового центру Сільверленд, який, як відомо, належить родині Мукачевського міського голови. Кошти на будівництво автошляху виділили міські депутати, а це 11 мільйонів гривень. До того ж, за словами міських депутатів, у місті є чимало об'єктів, які потребують негайного відновлення. Тим більше 11 мільйонів, що передбачають на будівництво автошляху, можна використати набагато доцільніше. Детальніше мої колеги. Ще рік тому з'явилася інформація про те, що у Мукачеві вирішили прокласти новий автошлях, який з'єднає трасу Київ-Чоп із вулицею митрополита Володимира, колишнього генерала Петрова. На сайті Мукачевської міськради одразу опублікували і проект нової дороги, згідно із яким нова вулиця з'єднає у майбутньому так звану бетонку у мікрорайоні Росвигово із трасою. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр» та торгового центру «Сільверленд», який, як відомо, належить родині міського голови. Коли планувався бюджет на 2018 рік, міська влада запропонувала у розділ капітального будівництва внести будівництво нової дороги, яка буде називатись вулиця Андрея Шептицького, яка б з'єднувала мікрорайон Росвигово із кільцевою розв'язкою на трасі біля епіцентру. Автошлях будуватимуть із нуля. І пролягати він буде через землі, де сьогодні мукачевці вирощують городину та мають гаражі, припускають місцеві, зважаючи на проект нової вулиці. За їхніми словами, сьогодні нема необхідності будувати ще одну дорогу. Адже на трасу і так можна виїхати із двох вулиць – Данила Галицьку та з автомобілістів біля поста ДАІ при в'їзді в Мукачево. До того ж, за словами міських депутатів, у місті є чимало об'єктів, котрі потребують негайного відновлення. Тим більше, 11 мільйонів, що передбачають на будівництво автошляху, можна використати набагато доцільніше. На дорогу передбачалось біля 11 мільйонів гривень, і тоді я на сесії запропонував, щоб ці гроші спрямувати із будівництва цієї дороги на реконструкцію ДЮСШ. Таку пропозицію дати, на жаль, не підтримали, і гроші були затверджені і залишили цієї дороги. Тобто гроші з початку року 11 мільйонів передбачені на будівництво цієї дороги. Вказують депутати на те, що є дороги, котрі потрібно терміново ремонтувати. А таких у нашому місті немало. Наприклад, на моєму окрузі вулиця Берівська, 28. Вже 20 років люди ходять, ламають собі ноги. Та незважаючи на думку місцевих, дорозі таки бути. Міська влада виготовила проектно-кошторисну документацію згідно будівництва цієї дороги. І нещодавно на комісії містобудівної ради ця проектно-кошторисна документація була затверджена. Тобто
Фактично зараз залишається лише діло техніки, це оголошення тендеру, проведення торгів, визначення переможця і в подальшому вже виконання самих робіт. Тож будівництво вулиці Шептицького у мікрорайоні Росвигове, яке обійдеться в 11 мільйонів гривень, розпочнеться вже найближчим часом після проведення усіх тендерних процедур. А ці гроші, нагадаємо, кошти платників податків міста. Сховок з марихуаною на 39 мільйонів гривень вилучили в Ужгородському районі. З орендованої фермерської території та належних до неї приміщень правоохоронці вилучили посіви канабісу, а також підготованої до розфасування та запакованої марихуани. За попередньою оцінкою, вартість вилученого складає близько 39 мільйонів гривень. Працівники поліції отримали оперативну інформацію про те, що на одній із земельних ділянок між селами Розівка та Холмок можлива наявність наркотичних речовин. Надійшло повідомлення від наших працівників про те, що в них є оперативна інформація, про те, що в Ужгородському районі є земельна ділянка, де можуть вирощуватися наркотики. На території близько 1 гектару було встановлено систему зрошування, охорони і всього необхідного для вирощування наркотичних речовин. На місце події виїхали поліцейські і з'ясували, що на вказаній території площею близько гектара, яка здавалася в оренду, наявні спеціально облаштовані крапельною системою поливу ділянки з кущами марихуани. Крім того, у кількох закинутих господарських приміщеннях правоохоронці виявили стебла коноплі, яка готувалася для розфасування, а також суха наркотична речовина, розфасована у спеціальні пакети та скляні банки для консервування. Територія була замаскована під господарське угіддя і охоронялася собаками. Затримали другого підозрюваного у вбивстві під час бійки. Нагадаю, що в селі Горунда Мукачівського району між юнаками села Жнятино та місцевими хлопцями ще в січні цього року виник конфлікт, в результаті якого 22-річний хлопець смертельно травмував 19-літнього мешканця села Горунда. Підозрюваного поліцейські затримали і взяли під варту. Працівники управління карного розшуку ГУНП України в Закарпатській області спільно з мукачівськими колегами оперативно встановили і затримали іншого учасника бійки. 27-річного мешканця району. Фігуранту провадження повідомили про підозру у вчиненні ним хуліганства. Однак під час досудового розгляду справи чоловік, намагаючись уникнути відповідальності за вчинене, переховувався за кордоном, а пізніше у Львівській області, розповіли у відділі комунікації поліції в Закарпатській області. Підозрюваному у хуліганстві у суді обрали міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Троє злочинців посеред вулиці відібрали у чоловіка 5 тисяч гривень, хоча довго грошам вони не раділи, адже вже через декілька годин правоохоронці зловмисників затримали. У головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області розповідають, що випадок трапився 15 серпня у Хусті. 24-річний мешканець району розповів, що три чоловіки напали на нього та відібрали 5 тисяч гривень. Поліція одразу опитала свідків і встановила особи підозрюваних. Ними виявилися 26-річний, 21-річний та 36-річний. Мешканці Хуста. Відкрито кримінальне провадження. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Нічна аварія в Ужгороді. Близько 22-ї години ужгородські патрульні отримали повідомлення про автопригоду без потерпілих. На місці події правоохоронці з'ясували, що водій Volkswagen не обрав безпечної швидкості і дистанції та допустив зіткнення із трьома автівками – Chevrolet, Daewoo та Mazda. Водій Volkswagen пройшов на місці події огляд на стан алкогольного сп'яніння. Результат виявився позитивним – 2,77 проміла. На водія склали відповідні адміністративні матеріали. У п'яте на Закарпатті відбулося чергове виїзне засідання регіонального штабу з координації, моніторингу та контролю за станом виконання органами Державної виконавчої служби рішень про стягнення аліментів та заробітної плати. На семінар зібралися представники органів юстиції, Пенсійного фонду, Мукачівського прикордонного загону, Держустанови, Центр пробації, Патрульної поліції та Національної поліції. Були там також і мої колеги, тож далі розлогіше. Питанням виконання рішення судів про стягнення заборгованості з виплати заробітної плати та стягнення аліментів присвятили чергове виїзне засідання регіонального штабу в Мукачеві. Ми будемо
розглядати в контексті кожного окремого боржника, який зараз існує по заробітній платі, тобто обговорювати, які проблемні питання є при виконанні рішень судів, розглядати можливі шляхи вирішення і позитивного виконання цих категорій цієї справи. Приділили увагу на заході і нововведенням у законодавстві. Мова йде про так званий пакет законів «Чужих дітей не буває». Частина друга. Проведення цього семінару зумовлено прийняттям чергового пакету змін до відповідних законодавчих актів щодо посилення захисту прав дитини на належне утримання, які набувають законної сили з 28 серпня поточного року. Обговорили і інші новації у законодавстві, які стосуються встановлення представниками виконавчої служби тимчасового обмеження боржників у виїзді за межі України, у керуванні транспортним засобом, у праві користування вогнепальною зброєю та полювання. Ці заходи застосовуються по відношенню до тих боржників, у яких наявна заборгованість виплати аліментів понад 6 місяців. Тобто для цього державний виконавець вносить відповідні постанови, які в подальшому скеровують до органів Державної прикордонної служби України, до Національної поліції Закарпатської області, обласного управління лісового та мисливського господарства та інших. Минули на засіданні й тему аліментів, зокрема збільшення їх розміру, особливості стягнення та штрафні санкції за ухиляння від сплати. Введено нове поняття як мінімальний рекомендований розмір аліментів, який на сьогодні складає один прожитковий мінімум на дитину відповідного віку. Це відповідно і додаткові штрафні санкції по відношенню до тих боржників, які ухиляються від сплати аліментів протягом тривалого часу. Зокрема, в разі якщо заборгованість з виплати аліментів складає більше 12 місяців, державний виконавець буде виносити додаткову постанову про накладення на боржника штраф у розмірі 20%, які подальшому будуть перераховуватися так само додатково стягувачу, крім суми основної заборгованості. Якщо заборгованість буде складати понад 2 років, то сума штрафу буде складати відповідно вже 30%. І якщо заборгованість по аліментам складає більше 30% 3 років, сума штрафу буде складати в розмірі 50%. Це і відповідно автоматизований арешт коштів боржника. Присутні обговорили ситуацію з найбільшими боржниками з виплати заробітної плати на Закарпатті, аби намітити вектори співпраці у напрямку відновлення прав громадян, яким боргують підприємства. Це у нас відповідно державне підприємство Міністерства оборони України Мукачевська госрозвідкова дільниця. Сума заборгованості складає 382 тисячі гривень. Це колективне підприємство «Тартар», сума заборгованості складає 291 тисяча. Це агроторгове підприємство «Родозавод Мукачевський», сума заборгованості складає 130 тисяч. Лумшовське дочне підприємство лікувально-оздоровчого комплексу «Полонина», сума заборгованості складає 102 тисячі. Агроторгове підприємство «Бобовище», сума заборгованості складає 86 тисяч 929 гривень. Фізична особа «Андрела», сума заборгованості 38 тисяч гривень. І державне підприємство «Великолазівське», сума заборгованості складає 6 357 гривень. Подібні заходи стали вже регулярними на Закарпатті. Це вже п'яте засідання регіонального штабу. Тому можна вже говорити і про результати. Так, якщо на початку роботи заборгованість із зарплати була погашена на суму 131 тисяча гривень, то станом на сьогодні стягнуто з боржників уже майже мільйон гривень. Лише за останній тиждень 188 тисяч гривень повернулося від боржників до громадян завдяки роботі виконавчої служби. 5 тисяч пачок цигарок знайшли біля кордону з Румунією прикордонники. Перевіряючи інформацію про ймовірну протиправну діяльність, що надійшла від румунських колег, службовці відділення Солотвину Мукачівського загону виявили поблизу кордону 7 пакунків, у яких знаходилося 10 ящиків цигарок. Контрабандний тютюн планували переправити річкою Тиса, якою проходить кордон з Румунією. Але зрозумівши, що їх викрито, зловмисники змушені були покинути товар та втекти. Наразі тривають заходи і встановлення причетних осіб. Патріотизм українців. Соціологи опублікували вражаючі показники. Переважна більшість жителів українських міст із населенням понад мільйон людей вважає себе патріотами і пишається, що вони українці. Відповідаючи на запитання про те, чи ви вважаєте себе патріотом України, 86% опитаних львів'ян, 64% одеситів і 62% харків'ян відповіли ствердно. Зовсім не пишаються тим, що вони українці, лише 2% опитаних львів'ян, 8% респондентів із Харкова та 10% опитаних в Одесі. Відповідаючи на запитання, який сенс вкладають у святкування Дня Незалежності, жителі міст-мільйонників відповіли, що це незалежність від будь-якої країни.
Долар в обмінниках перетнув психологічну позначку 28 гривень. У курсах НБУ валюта також дорожчає. 17 серпня в обмінниках Мукачева долар подекуди продають за 28 гривень 15 копійок. В окремих обмінниках курс тримається 28 гривень 10 копійок за долар. Купівля на рівні 27 гривень 65 копійок за долар. Варто додати, що Національний банк України встановив офіційні курси валют на п'ятницю. Долар США здорожчав на 23 копійки і коштує 27 гривень 67 копійок. Євро додав 39 копійок, і його вартість становить 31 гривню 46 копійок. В Ужгороді відбувся благодійний концерт на честь Аніти Білей. Нагадаю, 2 роки тому на дівчинку впало дерево, і вона отримала важкі травми. Аніта вже перенесла не один десяток операцій, та лікування ще не завершено. Збирати кошти на допомогу дитині будуть 30 артистів області, які виступатимуть на сцені філармонії. Як це було, розкаже моя колега Мар'яна Мартин. Близько 30 виконавців – танцюристи, співаки, поети. Небайдужих талановитих закарпатців об'єднала біда маленької Ужгородки. Тож вийшли на сцену з благодійним концертом. Анітка, видужуй! Анітка – дівчинка, яка нині самостійно не ходить. 2 роки тому через халатність працівників, які виконували обрізку дерев, на дівчинку впала тополя. Вона вже перенесла 27 операцій і досі ходить тільки з допомогою милиць. Ніжка на 15 сантиметрів коротша, вони з мамою в дуже скрутному становищі і практично лікування ще тривале, потрібне і серйозне. Цей концерт, мабуть, унікальний такий, мабуть, вперше в такому святому приміщенні проводиться таке благодійний такий захід. І повірте мені, всі артисти, що відгукнулися прийти на концерт, це і прекрасні люди. На всіх охочих допомогти чекала різножанрова концертна програма. Розважали публіку рок-гурти, танцювальні колективи, а також народні виконавці. А на вході гості заходу мали нагоду поласувати смачненькими тістечками, випити запашної кави – все заради повноцінного життя юної постраждалої. До нас долучилися багато благодійників, господинь хороших, які напекли нам тістечка. Це біля 10 дівчат, які приготували смачні тістечка домашні. Та також одна із дівчат долучилася, принесла 20 блоків води. Концерт не почався, а вже тістечка, дивіться, як розбирають. У залі зібралося чимало охочих допомогти. Дуже чекала концерту і сама винуватиця події. Дівчинка разом з мамою споглядала за дійством з першого ряду і дякувала всім, хто долучився до заходу. Дякую всім, що прийшли на концерт. Варто додати, за підсумками волонтери перерахували зібрані кошти. З допомогою небайдужих Анітка отримала 25 283 гривні. В Ужгороді привітали найуспішніших випускників області та їх педагогів. Цьогоріч Закарпаття має 42 переможця всеукраїнських учнівських олімпіад. 15 – всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та 3 випускників, які склали зовнішнє незалежне оцінювання з максимальним результатом – 200 балів. За перші місця переможці всеукраїнських олімпіад отримали по 4 тисячі гривень, за друге – 3, та за третє місце – 2 тисячі гривень. Грошові премії виділили з обласної програми розвитку освіти. Вчителі, що її готували, також отримали премії. За перше місце – 8 тисяч гривень, 6 тисяч за друге та 4 тисячі гривень за третє місце. Цінні подарунки вручили 3 закарпатцям, які, за даними Українського центру оцінювання якості освіти, отримали найвищі результати – 200 балів з предметів тестування. Близько 40 робіт прикрасили коридори Ужгородського замку. Володимир Ньорба представив загалу свою експозицію під назвою «Закарпатці у 21 столітті монохром». Відповідно до задуму автора, на виставці тільки чорно-білі світлини. Детальніше про мистецький захід далі в сюжеті. Чорно-білі світлини – переважно портрети. Їх подекуди доповнюють пейзажі, та всі гармонійно об'єднані в одну композицію. Цю фотовиставку презентував закарпатський фотограф Володимир Ньорба. Чорно-білі роботи, вони більш можуть передати характер людини, тобто вони більш такі, коли ти експонуєш навіть цю роботу, то я намірено зразу їх робив у чорно-білому варіанті, ти абстрагуєшся від кольору, тобто нічого не відволікає і ти чисто бачиш оці риси характеру, які ти бачиш людину і ти хотів би передати.
Виставка називається «Закарпаття у 21 столітті монохром». Автор робіт розповідає, на шляху часу трапляються цікаві люди. Відтак вирішив присвятити їм одну з експозицій. Репрезентував близько 40 світлин, які створив протягом десятиліть. На відкриття виставки прийшло чимало любителів мистецтва. В цьому сенс є якраз принадність, коли тепер у нас постійно тільки у кольорі фотографії, а тут з'являється виставка в чорно-білій фотографії. Він такий, що постійно може чимось здивувати, так? Постійно якесь таке мероприємство, він опять там не знає, що казати. Він все так любить дивувати і вміє дивувати. Я його дуже поважаю, що серед нас є такий художник. Роботи чудово доповнили колорит Ужгородського замку. Саме тут можна відвідати виставку ще до кінця місяця. Закарпаття продовжує приваблювати туристів. Щоб побачити озеро Сеневир, люди долають тисячі кілометрів. Приїздять як з України, так і за меж. Про приємні враження та розчарування туристів – далі в сюжеті. На території Закарпаття є 32 озера, але найбільшим та найглибшим по праву вважається чарівне озеро Сеневир. Це природний скарб нашого краю. Тому не дивно, що кожного дня тут можна зустріти сотні туристів не тільки з усієї України, а навіть із цілого світу. Пан Валерій, який приїхав з міста Харкова, розповідає, про історію озера багато читав, добре знає і всі легенди, пов'язані з ним. А от красою морського ока до сьогодні милувався тільки з фото. Одне з найчистіших озер в Європі. А от ці жінки подолали близько 2000 миль, щоб побачити на власні очі перлину Карпат. Кажуть, враження від самого озера тільки позитивні. Однак є і те, що розчарувало. Ми приїхали на озеро, ми слышали, що це красиве місце, поэтому мусор в Синевірській поляні. Все остальное дуже красиво. Річки, люди, мусор, які люди намагаються, Люди пытаются, это видно, что люди пытаются что-то с ним сделать, как-то его сжечь, что-то предпринимают какие-то усилия. Мне их действительно жалко, что у них это не получается. Мої враження позитивні. Мені дуже подобаються і гори, і ріки, і озеро, а також корови із дзвіночками. З радістю туристи вишукуються в чергу за сувенірами та різноманітними карпатськими смаколиками. Тут їх на будь-який смак та гаманець. Це як хвоя. Вона настоїться по 4-5 місяців і дає колір, якщо вона 4-5 місяців стоїть. Якщо один місяць стоїть, то вона не дасть такого кольору. Всі беруть ісландський мох, беруть хвою, беруть на шишках, беруть м'ята заспокійливі, м'ята меліса. За 25 гривень баночка. А от містер Стівен, який приїхав з Англії, каже, не очікував тут побачити так багато яскравої продукції на прилавках та галасливих туристів, адже на озеро їхав, щоб усамітнитись. Ну, він тут перший раз, я перший раз в Карпатах, і я хочу може йти, де менше людей є. Я би хотів, щоб там немножко гуляти по горам, якщо це можливо. І, це дуже-дуже красиво. Щороку за життєвою енергією до озера приїжджає і туристка із Києва, пані Інга. Жінка розповідає, буквально декілька днів відпочинку в Карпатах додають сили весь рік плідно працювати в мегаполісі. Здесь такая энергетика, где очень хорошо, ну, по крайней мере, то, что нам пришло, и оно сработало, что все-таки вот в это озеро очень хорошо что-то вот очиститься от каких-то плохих мыслей, сбросить их здесь очень легко. Озеро хорошо принимает и очищается само по себе, а человек может очиститься душой и телом. Варто додати, морське око Карпатських гір, саме так називають Сеневир, утворилося близько 10 тисяч років тому внаслідок потужного зсуву гірських порід. Озеро давно стало популярним серед туристів, тому, незважаючи на пору року, щодня тут можна зустріти гостей із будь-якої точки світу. Таким повідомленням я завершую випуск п'ятниці, а вже завтра ви побачите. Сміттєва проблема. У Ключерках від місцевих відходи досі не вивозять. Краса Закарпаття, водоспад на Свалявщині. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини традиційно шукайте на нашому офіційному сайті і на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Приємних вам вихідних та тільки хороших звісток бажаю. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!